Експедиція державного підприємства «Охоронна археологічна служба Інституту археології Академії наук України» розпочала розкопки на місці, вказаному місцевими спеціалістами відділу охорони пам'яток історії та культури. Вони припустили, саме на цьому місці має бути давнє укріплення – земляні вали з дерев'яними конструкціями, за якими жителі селища рятувалися від нападів ворогів. Ми в спільній книзі з Володимиром Захарєвим подали таку версію, гіпотетично підійшли і проаналізували, що саме тут, на цій території, знаходилося замчисько пізньосередньовічне. Тут, біля маєтку графа Пшездецького, археологи розкопали вал, який датований 14 століттям. Власне, це версія археологів. А закінчив він своє існування як укріплення у 17 столітті. Археологи за результатами своїх розкопок натрапили саме на цей вал, який саме тут проходить. Це підтверджує нашу гіпотезу. Велика удача якраз напроти балкону резиденції Пшездецьких кінця 18 століття. На неймовірній глибині нам було знайдено залишки цього укріпленого поселення Чорного острова, яке припинило своє існування в кінці 17 століття. Керівник експедиції, кандидат історичних наук Павло Нечитайло каже, копати доводиться глибоко, за 5 метрів, бо маєток графа збудований на штучному підвищенні і є найвищою точкою селища. Крім залишків укріплення, викопали інші артефакти, більше 17 століття, але є й давніші. Цвяшок залізних у нас предметів, цвяшок, яким кріпились якісь конструкції цього городища 17 століття, яке тут існувало. Ну і найбільш цікава знахідка – це арбалетний болт. В хорошому стані, в принципі, і арбалетний болт – це, в принципі, зброя дальнього бою, яка була розповсюджена і характерна якраз для 14-15 століття. Невеличкий фрагмент кераміки, такої досить грубої, такий поганий випал, там з одного боку червоне, з іншого боку коричневе, з одного боку таке шерхате. Не видно гончарного кругу, а з іншого видно лінії гончарного кругу, що значить, що ця кераміка була зроблена на повільнообуртовому, ручному гончарному крузі. Значить, і це якийсь тарний сосуд великий для зберігання зерна, і судячи з того, що ми в Кам'янці знаходили, це може бути 14 століття. У директора місцевого краєзнавчого музею є власна версія, звідки тут могли з'явитися ці речі. Скоріше, всього, що це воєвода Свірч, коли тікав і від татаро-монголів, і своєю недобитою дружиною, він оселився ось тут, на цьому острівку, який мивався з чотирьох сторін водою. Артефакти науковці досліджуватимуть і тоді оприлюднять висновки. Станеться це після завершення експедиції. Наразі ж розкопки в Чорному острові продовжуються. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.